який склались на машинобудівному заводі. Ми часто вітаємо ветеранів, які багато років працювали на машинобудівному заводі. І дуже добре, що Олександр Сергійович підтримує цю ініціативу, і вона продовжується і зараз. Сьогодні у нас два ветерана завода, Чаділов Юрій Васильович і Трифонов Микола Петрович. Ну, декілька слів скажу, що Юрій Васильович працював на машинобудівному заводі майже 50 років. Почав роботу з резчика механічних ножниць і з досвідом він вже був начальником петельно-тварного цеху. 20 років очолював петельно-тварний цех. За свою працю неодноразово нагороджується грамотами Міністерства загального машинобудування, грамотами підприємства, за свою премію заносився на доску поставки завод. Трифонов Микола Петрович теж працював уже з 84-го року. Прийшов після армії, прийшов на завод. Теж освоїв професію газорізальника, працював газорізальником, а потім бригадіром. За свою трудову доблесть він отримав два ордена трудової слави, другої і третьої степені. Постанови Кабінету міністрів і ЦК профсоюзу, його фотографія була занесена на галерею ВДНХ в місті Києві. І зараз ми бачимо, що він ще занесе книжку трудової слави завода, фотографії красові, тільки що дивилися. Поздравляйте вас с этим прекрасным юбилеем. Пожелайте вам самого главного – это здоровья, долгой жизни. Мне очень приятно, поскольку я понимаю, что такие люди, как вы, это опыт, это мудрость, это то, чего не хватает и в нынешнее время, и всегда будет не хватать. Наши предприятия, ворота нашего предприятия всегда открыты для вас. Не забывайте, заходите, звоните. Мы всегда будем рады вас здесь встретить, всегда будем рады чем-то помочь. Всегда будем рады прислушаться к вашим каким-то рекомендациям, наставлениям. Поэтому здоровья еще раз, здоровья, долгих лет жизни. Спасибо, что вы есть. Сегодня с нами присутний секретарь міської ради Синьогук Костянтин Іванович. Будь ласка. Я від імені Олексія Олександровича, він сьогодні поїхав на колегію в область по культурі, по освіті. Тому від його імені, від міської ради, я хочу поздоровити двох ювілярів, побажати обов'язково здоров'я та вручити грамоти. Тому від виконавчого комітету хочу вручити грамоту Щаділову Юрію Васильовичу та Трофімову Миколу Петровичу за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розбудову машинобудівної галузі, активну участь в громадському і ветеранському русі та з нагоди 80-річчя від дня народження. Юрій Васильович, я вас... Микола Петрович, я чую вас. Цей колектив мені дуже рідний, тому що ми з татом, з Миколою Петровичем сіли, підрахували, в нас щонайменше 20 членів нашої родини, починаючи від того, як закладали камінь будівництво цього заводу і включно до 21 століття працювали тут, і загальний трудовий стаж, ну, років 300 набереться. Так що, дійсно, я дуже пишаюся, що я із сім'ї машинобудівників і з родини машинобудівників. І сьогодні особливо, ну, теплі, дуже дружні, ну, і найкращі вітання нашим ювілярам, Миколі Петровичу Трифонову, татові, якого я безмежно люблю, і, ну, немає таких слів, щоб висловити цю любов до нього. Дуже пишаюся ним як людиною, це його високими моральними, людськими якостями і тими трудовими звершеннями, які він здобув, ось, зокрема, на машинобудівному заводі. І я хочу сказати, от, що те покоління людей, ось, як сьогодні наші ювіляри, вони от працювали вони не для слави, не для якогось матеріального блага, а тому що вони великі працелюби, великі життєлюби, вони добросовісні, сумлінні, вони от на цьому підприємстві вони не просто працювали, вони тут жили. Якщо вам потрібний на заводі дуже класний газорізальник, він ще в строю. Так ми ж спеціально начальника кадрового пропустили. Його, він, вони з Надією Євгенівною
приємно, коли такі чудові люди на цьому чудовому колективі працювали і зараз працюють, продовжують ту славу, яка гримить вже майже ось два століття, скоро 180 буде заводу. Ну, я думаю, ще і внуки, правнуки наші будуть тут збиратися і відзначати ці ювілейні дати.